Хтось скаже, доля Господом призначено, а хтось болюче вразить заслужив. Коли болить не в нас, ми рідко плачемо і співчувати часом не спішим. Коли душа у самоту загорнеться і холодом раз в душу сум війде, блисне сльоза і стрімко не спокотиться, і щось у грудях гірко запече. І там десь в глибині душі сховається нестерпна думка в пошуку причин. Коли пекучий біль до нас торкається, себе чомусь судити не спішим. Коли болить не в нас, ми рідко плачемо і вирок свій виносим часом. Чомусь так легко долю інших важим, коли ж до нас торкнеться біль чи сум, на все тоді по-іншому ми дивимось, як чашу болю на життя налє. Як легко і з чужими горем миримось, як важко горе прийняти своє, коли здається, що душа от-от надломиться, то співчуття тоді мов цінний дар. Чиємусь горю, може, й не зарадимо, та біль душі лікують і слова, а слово доброго усі ми часом прагнем. Так спрагло ждем краплиночку тепла. А ви поплачте, з тими, кому плачеться, візьміть тягар і навпіл розділіть, аби душі від горя не зламатися, ви біль її в молитві понесіть. Як легко і з чужими горе миримось, як важко горе прийняти своє, тоді на все по-іншому ми дивимось, як чашу болю на життя налє. Не поспішайте долю інших важити, нам із собою лад би навести, не завжди в силі горі ми зарадити, та в силі болю іншим не нести. Коли болить не в нас, ми рідко плачемо, та той, хто знає розпачну ціну, чужу біду сприймає по-інакшому, несе її в молитві, як свою. Хтось скаже, доля Господом назначена, хтось скаже, покарання за гріхи. Не поспішайте долю інших важити, спішіть тягар молитві понести. Амінь.